На календарі четвер, 29 серпня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Брак роботи у пошуках кращої долі та заробітчанство. Інспектування готелів, безпека понад усе. Сезон грибів – дари лісу. Закарпаття мистецьке – гаптоване диво. Сьогодні вперше відзначається День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Таку пам'ятну дату своїм указом встановив президент України Володимир Зеленський, про що він повідомив під час урочистостей 24 серпня. Згідно з указом, Кабінет міністрів повинен із залученням громадськості сімей загиблих захисників розробити і затвердити комплексний план заходів щодо вшанування пам'яті полеглих воїнів, а Міністерство закордонних справ забезпечувати проведення дипломатичними установами України заходів до Дня пам'яті захисників України, а також участь представників дипломатичного корпусу іноземних держав, акредитованих в Україні, у відповідних офіційних заходах у нашій країні. Меморіальні заходи із вшанування пам'яті захисників України відбулися і на Закарпатті. На державних установах приспущені прапори, підприємства, установи та організації різних форм власності обмежили розважальні заходи, а теле- і радіокомпанії внесли відповідні зміни у свої програми. В Ужгороді на пагорбі Слави о 10-й ранку під барабанний дріб учасники ходи, військовослужбовці, правоохоронці, священнослужителі, представники громадськості обласних і міських установ та організацій піднялися до меморіалу загиблим воїнам АТО, ООС, де поклали корзину квітів. Духовий оркестр обласної філармонії виконав героїчні мелодії та державний гімн України. Відтак представники влади та всі учасники церемонії поклали червоні гвоздики на могили полеглих героїв, а керівники краю поспілкувалися із батьками і родичами загиблих воїнів, висловивши свої співчуття і подяку за те, що народили і виховали справжніх патріотів, які поклали життя за Україну. Сьогодні розпочалося перше урочисте засідання Верховної Ради 9-го скликання. На ньому 224 новообрані народні депутати склали присягу. Закарпатський нардеп Валерій Лунченко прокоментував початок роботи Верховної Ради України 9-го скликання. Нове скликання Верховної Ради України – це завжди нова сторінка в історії сучасної України. Виправдати довіру земляків, зберегти здобутки останніх років та примножити їх щоденною працею – завдання не з легких. Така ціна вотуму довіри українського народу. Мені точно не соромно за свою минулу каденцію. Я дякую всім своїм колегам за можливість приймати важливі рішення для України та допомагати рідному Закарпаттю. Однак попереду ще багато завдань та нових викликів у Верховній Раді України 9-го скликання. Починаємо роботу, зазначив Валерій Лунченко на своїй офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Проєкт перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад Закарпатської області оприлюднило управління містобудування та архітектури Закарпатської ОДА. У ньому 54 ОТГ. В управлінні зазначили, що публікують проєкт для уникнення довільних трактувань цього документу. Наразі проєкт направлений Закарпатською ОДА до Закарпатської обласної ради. Напередодні голова обласної державної адміністрації обговорив його із виконувачем обов'язків голови облради та керівниками депутатських фракцій. До кінця наступного тижня депутатам мають надати розрахунки спроможності запропонованих у перспективному плані ОТГ. За кордон на заробітки їде значна частина жителів Закарпаття. До прикладу, воловці місцеві кажуть, у кожній родині тут є заробітчани, бо інакше тут не вижити. Робочих місць обмаль, а якщо і є, то зарплати копійчані. Куди переважно їздять закарпатці, де шукають кращої долі, мої колеги розкажуть. Із завданням народити сина та посадити дерево жителі Воловеччини можуть впоратись без проблеми. А от щодо будівництва власного будинку, то тут нерідко робиться не одне покоління. Пан Іван розповідає, цей будинок почав зводити ще його батько. Зараз продовжує вже самостійно. І так тут робить більшість. Причина банальна – робочих місць в гірських районах обмаль. Якщо і є, зарплат і на прожиття не вистачає. А тому доводиться час від часу їздити за кордон, щоб там заробляти гроші. Я попробував піти подивитися, в принципі, самокрі, які там каває і просто відношення. Можу сказати, що по великому рахунку, якщо взяти заробітки, ми там ті, що заробляють, виходить, що вони просто більше працюють. І автоматично тим самим більше заробляють. Легалізація, жити там легше набагато, навіть навіть в будь-якому плані. Там вижити легше, і орендувати житло, і якісне житло, і мати роботу, і мати спокій. Тут нема нічого. Та все більше людей замислюються над тим, що поїхати за кордон не просто на 2-3 місяці, а залишитись там на кілька років, а то й на все життя. Я був і в Чехії, і в Польщі, і ходилося по всіх, і мається в виду так країнах подивитися, в чому така суть різничка. То виходить, що Словакія оптимальна. Це не питання заробітки, а це питання виживання. Рівень хватає, а близько додому, і все. Менталітет людей такий самий. Ну, не такий самий. По крайній мірі, спосіб спілкування, виходить, як мова, то попадаєш в те ж саме середовище наше.
Заробітчани на Воловеччині є практично у кожній родині. Хтось залишає дітей, хтось стареньких батьків. А все для того, щоб згодом забезпечити їм безбідне життя. По 7 місяців, по 5 місяців, по 3 місяці. Коли як все вийде? Вибір малий, що робити на Україні? Поки що нічого немає. Мусимо їхати. Великі зарплати. 1200 євро за місяць. На Україні є така зарплата? Немає. У мами пенсія 1000 гривень. Прожити можна? Мої діти на заробітках. Тому поїхали, що тут не було роботи офіційної. Якщо я офіційна, то за копійочки. Дуже дешево тут платять. І тому поїхали, двоє діток треба в школу, як кажуть, виправляти дітей. Важко, звичайно, нелегко. Невістка працює пральня. Ну, там. А син працює, видно, на полі там. Там платять реальні гроші, можна заробити, розумієте, хоч що можна хоч більш-менш і одягнути діток, і в школу відправити, і собі щось. Ну, а тут що? Самі люди добре розуміють, наскільки важко психологічно їхати світ за очі і залишати своїх рідних, та наскільки їм важко тут самим. Та іншого виходу ситуації поки не бачать. Важко, діти плачуть, сумують, дуже сумують за батьками. Дуже. Вже дівчинці 11 років, не раз плаче. Ну чого ти плачеш? Мені нічого не треба, лише би вони були вдома. Звільнили голів поліції відразу у 4 областях. Із посад звільнили керівників головних управлінь Нацполіції у Закарпатській, Львівській, Житомирській і Запорізькій областях. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. Таке рішення прийнято керівництвом Нацполіції відповідно до висновки розширеного засідання колегії МВС України, яке відбулося у п'ятницю 23 серпня, пояснюють у відомстві. Там розповіли, що колишнього голову поліції Львівщини Валерія Середу перевели на посаду начальника департаменту забезпечення діяльності голови Національної поліції України. Головного поліцейського Житомирщини В'ячеслава Печененка призначено у Центральний апарат Національної поліції України. За даними прес-служби, що ж стосується колишніх начальників головних управлінь Нацполіції у Запорізькій та Закарпатській областях, то питання подальшого проходження ними служби ще вирішується. Позапланові перевірки об'єктів готельно-ресторанного бізнесу почали проводити представники ДСНС. Підставою для інспектування став прецедент у місті Одеса, де внаслідок пожежі 17 серпня у готелі «Токіо Стар» загинуло 8 людей, ще 10 постраждали. Аби запобігти подібним трагедіям, за дорученням прем'єр-міністра Верховної Ради України від 17 серпня 2019 року стартували перевірки дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки 288 закладів відпочинку та оздоровлення у Закарпатті. Участь у інспектуванні кількох готелів взяла і наша знімальна група. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Готель «Олімп» на вулиці Гленца в Ужгороді – один із об'єктів перевірки дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки представниками ДСНС. Самі бачите, ось там ремонт. Зараз у ресторані, тому це просто неможливо. Тобто в ресторані проходить ремонт і готель весь не працює? Так. Власників готелю на місці не було, тож перевірити інформацію, що готель дійсно не працює, не вдалося. Наступний об'єкт інспектування – готель «Дружба» на вулиці Високій. Пам'ятки по пожежній безпеці з правилами поводження в номерах. Ну, в номерах має бути. У вас люди поселяються, вони заповнюють щось? Так, заповнюють анкетки. Анкетки? Так. Ці анкетки, більше нічого ви їм не даєте? Ніякі пам'ятки, ніякі правила, ні з чим не ознайомлюєте? Ні. Інспектори ДСНС далі приступили до обстеження приміщень загального користування готелю – фоє, коридорів, сходів тощо. Дуже старий вогнегасник. Треба всі вогнегасники перезарядити. На шляхах евакуації у нас коврові доріжки, так? Так. По-перше, вони не прикріплені, так? І по-друге, на них має бути сертифікат по горючості. По димоутворюванню, так, сертифікат на це. Дивіться, де запасний вихід, так, розпрашуємо. Має бути зелена стріла, щоб вказана по коридору, щоб люди знали. Перевірили і один з 57 номерів готелю. Показано, де є вогнегасники розташовані, шляхи евакуації, немає схеми щодо дії під час евакуації, які мають бути. Потім інструкції нема щодо правил пожежної безпеки і поводження в цій кімнаті. Чимало зауважень інспектори пред'явили і до території готелю.
Виявлено ряд технічних порушень, одне з яких є грубих – це відсутність пожежної сигналізації, технічне обслуговування даних вогнегасників, які наявні на даному об'єкті, не здійснено. Нашими працівниками ще в подальших пару днів буде проходити далі перевірка, в ході якої буде проводитися перевірка документації. До понеділка буде сформовано загальна інформація по даному об'єкту і будуть прийматися відповідні рішення. Заступник директора готелю каже, така ситуація – результат відсутності контролю з боку ДСНС. Справді, мораторій на перевірки дотримання протипожежних вимог діє з 2016 року до кінця 2018 року. Це одні з перших об'єктів у Закарпатті, які позапланово проінспектують до кінця 2019 року. У результаті буде складено акт. Власникам пред'являть припис з порушеннями і строк їх усунення. Крім того, за недотримання вимог доведеться сплатити штраф. Підстава – прецедент у місті Одеса, де внаслідок пожежі 17 серпня в готелі «Токіо Стар» загинуло 8 людей, ще 10 постраждали. Протипожежний захист об'єктів, протипожежний стан і техногенну безпеку всіх об'єктів. Дивимося під'їзди для пожежних автомобілів, дивимося забезпечення водою для зовнішнього пожежогасіння. Тобто це або пожежні гідранти, водоймища, водонапірні башні. Потім вже в самій будівлі ми дивимося системи виявлення пожежі, тобто сигналізація пожежна, може бути димова, теплова в залежності від приміщень, тобто і система оповіщення. Аби запобігти трагедії, за дорученням прем'єр-міністра від 17 серпня 2019 року. Загалом на Закарпатті, починаючи з 23 серпня до кінця цього року, перевірять 288 закладів відпочинку та оздоровлення. 38-річний закарпатець ножем закінчив сварку із співмешканкою. Випадок трапився вчора у селі Гать. Правоохоронці отримали повідомлення від лікарів про те, що до них доставлено жінку із колото-різаними ранами. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, після надання медичної допомоги 48-річну мешканку села Гать госпіталізували до хірургічного відділення. Слідчі з'ясували, що ножові поранення їй наніс 38-річний співмешканець. Того дня вони посварились. Відкрито провадження за частиною 2 статті 15 частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство. Чоловіка розшукали, затримали у порядку статті 208 КПК України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловік на Тойоті збив п'яного закарпатця, який вибіг на трасу Київ-Чоп. Аварія сталася 28 серпня близько 23 години за межами села Пасіка, що на Свалявщині. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що на автотрасі Київ-Чоп 36-річний мешканець Хмельниччини їхав на автомобілі Toyota Camry, не впорався із керуванням та наїхав на пішохода, який раптово вибіг на дорогу. Про це повідомляє головне управління Національної поліції Закарпаття. 45-річний постраждалий мешканець села Березинка. Його було доставлено до травматологічного відділення районної лікарні. Лікарі додають, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Відкрито провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. Автівку помістили на арешт-майданчик. Земельні сутички навколо ділянки у понад 9 сотень на вулиці Шандора Петефі, 17 в Ужгороді тривають вже майже 2 роки. Власники будівлі, що розміщена на цій території, намагаються взяти її в оренду. Діють у правовому полі. Подали документи на розгляд земельної комісії міської ради, проте у порядок денний це питання вже вдруге так і не включили. Чому відмовили? Наші журналісти спробували розібратись. Подробиці у сюжеті. Ділянка землі площею понад 9 сотин на вулиці Шандора Петефі, 17 в Ужгороді стала точкою зіткнення інтересів. З одного боку, власники товариства з обмеженою відповідальністю «Мисло», яке розташоване на цій території, має всі права першочергової оренди і хоче цим правом скористатися. З іншої, міська рада вже вдруге не включається питання у порядок денної сесії, попри рекомендацію депутатської комісії. Причини наразі невідомі, залишаються припущення. В цій справі є особистий інтерес міського голови, оскільки суміжним землекористувачем є фірма, засновниками якої є дружина і брат нашого мера. І тому, на нашу думку, це з цим пов'язана відмова у переданні земельної ділянки в оренду, тому що насправді міський голова, можливо, має намір у власних потребах використовувати цю ж земельну ділянку. Жодної норми чинного законодавства, згідно з якою було відмовлено у винесенні питання оренди цієї земельної ділянки на сесії міськради, у листуванні не вказано. Варто додати, це вже друга спроба у правовому полі орендувати наділ. Перша закінчилася невдало. Міська рада проголосувала за
було прийнято відповідне рішення, ну, але міський голова із відповідних, на наше переконання, досить особистих міркувань ветував це рішення, тобто зупинив його виконання і передав на повторний розгляд сесії ради. По процедурі тоді вже необхідно кваліфіковану більшість голосів депутатів для того, щоб це вето подолати. Відповідно, не вдалося це вето подолати. Аби з'ясувати причину відмови, звернулися в Ужгородську міську раду. Порядок денний формує міський голова. Проекти рішень виконавець, ну, в даному вашому випадку, це відділ землекористування. Будь ласка, зверніться на етап, на якому етапі розгляду знаходиться ваша заява. У нас є висновок нашого юридичного управління, і він, ну, негативний. Але рішення було з комісії разом із цим висновком подати до проекту на сесію, так воно звучить. Тобто не є призупинити вирішення питання, доки юридичне управління не дасть своєї рекомендації. Так не звучить, а звучить передати, рекомендувати, укласти договір оренди, лише дати ще питання на довивчення і разом із усіма пакетом подати на вирішення сесії. Отримали. Можете зайти до наших юристів, вони вам, ну, більше пояснять, бо це їхній висновок, розумієте, ми діяли на підставі їхнього висновку. Розставити всі крапки над «і» спробуємо у юридичному відділі. Чим заступник міського голови тоді керувався, якою нормою закону, коли писав, що звернення не буде розглядатися як таке взагалі? Я коментарі не даю. По-перше, у нас йде судова справа, ми сьогодні зустрічаємося в суді, ми там будемо виясняти вказані питання. Однак судовий спір, який ініціювала саме міська рада, не стосується оренди земельної ділянки. Крім того, рішенням суду першої інстанції у задоволенні вимог міської ради було відмовлено. Представники товариства з обмеженою відповідальністю «Мисло» вважають таку відмову перевищенням посадових повноважень усіх осіб, причетних до прийняття рішення, порушенням Земельного кодексу та Конституції України. Крім того, втрачають від цього і ужгородці, адже міський бюджет недоотримав кошти від оренди цієї ділянки. Тож здаватися не збираються, готують інформаційний запит, аби з'ясувати точну причину та посилання на норму законодавства, а потім рухатимуться далі, відстоюватимуть своє першочергове право оренди у правовому полі. Закарпатські податківці вилучили нелегальний товар на 5 мільйонів. Незаконно ввезений іноземний крам виявили працівники податкової міліції під час обшуків складських приміщень. Як розповіли у ДФС Закарпаття, правоохоронці викрили схему ввезення на митну територію України товарів різних категорій без їх декларування. Це призвело до несплати у державний бюджет коштів у значних розмірах. У результаті обшуків податківці вилучили партію посуду, кухонних наборів, кухонних виробів та столових наборів різного асортименту вартістю 5 мільйонів гривень, а також транспортний засіб від реєстратор та чорнові записи. Наразі ведеться розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 212 Кримінального кодексу України. Контрабандист спробував підкупити закарпатського прикордонника. Чоловіка затримали на гарячому під час передачі домовленої суми хабаря. У військовій прокуратурі Західного регіону розповідають, що хабар 7 тисяч гривень призначався дільничному інспектору ВІПС Грушева ВПС Тячів за сприяння у переміщенні цигарок до Румунії поза КПП. Хабародавця затримали на гарячому в селищі міського типу Солотвино Тячівського району під час надання військовослужбовцю Мукачівського прикордонного загону неправомірної вигоди. Наразі правоохоронці проводять обшук за місцем проживання правопорушника, а самого підозрюваного у злочині затримано. Окрім того, вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину та звернення до суду із клопотанням про обрання міри запобіжного заходу. Закарпатців, які переправляли 5 нелегалів до Угорщини, взяли під варту із заставою. Відповідне рішення прийняв Берегівський районний суд. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що суддя задовольнив клопотання слідчого та взяв під варту на 60 діб двох підозрюваних у сприянні переправлення 5 нелегалів, двоє з яких – дітей. Однак слідчий суддя передбачив альтернативну міру запобіжного заходу – заставу у 130 тисяч гривень для кожного. Нагадаємо, трьох провідників із 5 нелегалами прикордонники затримали неподалік села Свобода Берегівського району. Наразі розслідується провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Закарпатцям за інкримінованою статтею загрожує до 7 років в'язниці. Взимку вони рятують заблукалих лижників, влітку грибників та туристів. У гірських рятувальників роботи вистачає в усі пори року. Значно спростили роботу у пошуках мандрівників інформаційні таблички, у виготовленні яких допомагали чеські колеги. Такі вказівники з відповідними координатами та телефонами екстрених служб працівники ДСНС встановили у горах, у найбільш відвідуваними туристами місцях. Більше розкажуть мої колеги. ВО-010 – так називається 10-та точка Воловецького району. Інформаційні таблички, у виготовленні яких допомогли чеські колеги, гірський рятувальник Вадим Яремчак встановлював особисто разом з колегами. Розповідає, всього їх в горах Закарпаття встановили 150, у найбільш відвідуваними туристами місцях.
Дану табличку ми бачимо, це є табличка в разі якоїсь надзвичайної ситуації, от людині стало погано, вона бачить цю табличку, вона дзвонить на 101 або на інші номера, які знаходяться на даній таблиці, і вона каже, я знаходжуся біля точки порятунку, там, от, на даний момент це ВО 010. І ми вже, як гірські рятувальники, які її ставили, ми знаємо, де ці точки знаходяться. Такі таблички вже допомагали знайти заблукалих туристів, та інколи допомога може знадобитися місцевим жителям, адже від травм у горах ніхто не застрахований. Бувало випадки, що бувало зле, бували випадки, от буквально цього тижня було, що людина стала недобре і перелом. Це було в Пилипці, вони спускалися до Шипота. Мандрівники вже помітили появу у горах таких інформаційних табличок. Кажуть, вони без сумніву допоможуть врятувати багатьох заблукалих. Дві штуки. Ну, я йшов від Ніжного Бистрого, це 60 кілометрів по горах. Тим часом рятувальники не припиняють нагадувати туристам перед мандрівкою в гори обов'язково повідомляти про свій маршрут та не ходити поодинці. Туристичним групам і людям, туристам, які піднімаються в гори, це перше орієнтуватися. Ми завжди раді їм допомагати, раді консультувати, не бути самовпевненим, а все-таки до нас підійти і сказати, що ми хочемо йти. Орієнтуватися гривникам і всім остальним, бути уважними. Бажано по одному взагалі не ходити в гори. Бажано ходити двом-трьом чоловікам, щоб в разі чогось і вони допомогли. І якщо вже вони не можуть допомогти, щоб просто вони дали сигнал тривоги іншим, щоб ми виїхали. На КПП Косино мікроавтобусі виявили 7 кілограм бурштину. Приховане каміння 28 серпня спробував провести через пункт пропуску наш співвітчизник, який їхав із Франції. У ДФС Закарпаття розповідають, чоловік планував переїхати кордон на мікроавтобусі «Форд». Він обрав зелений коридор, але митники все рівно вивели автівку на поглиблений огляд. Так, у автівці було виявлено 7 кілограмів обробленого каміння за зовнішніми ознаками схожого на бурштин. Разом з тим, чоловік віз із Франції порошок невідомого походження. Наразі тривають першочергові дії по фіксуванню правопорушення. Українка намагалась провести дитину через КПП ТИС за підробленими документами. 58-річна українка їхала із 10-річним жителем Вінниччини до Італії. Як розповідають прикордонники, жінка пред'явила заяву від батьків про згоду вивезти дитину за кордон. Заява була начебто завірена консульством України в Мілані. Але перевіряючи документи, стало зрозуміло, що він підроблений. У заяві було орфографічні помилки та невідповідний підпис консула. Про це було одразу повідомлено поліцію Закарпаття, адже це правопорушення за статтею 358 Кримінального кодексу України. Жінку та хлопчика забрали поліцейські. Не дивлячись на те, що грибний сезон на Закарпатті ще не почався, грибники зі стажем кажуть, що навіть зараз збирають по декілька відериць грибів у день. А все завдяки систематичності. Ті, хто роками захоплюються тихим полюванням, знають грибні місця та найкращий час для грибного врожаю. Тему продовжать наші журналісти. Пан Василь вже 50 років збирає гриби у своєму рідному селі і знає усі місця, де вони ростуть. Там, де вишка, та кілометрів 14 відсюди. Чоловік каже, що шукати гриби треба ще вміти. Якщо людина зайшла в ліс вперше, то навряд чи вона знайде багато грибів. А от грибарі зі стажем мають результат завдяки систематичності. Грибником треба рождатися. Хто ходить раз у місяць, тот не знайде. А хто кожен день ходить по лісу, тот знайде. Ми знаємо вже територію, міста знає. Так, як, наприклад, як я кожен кущ знаю. Де гриби ростуть? Так що мені не треба блудити. І, наприклад, ви п'єте, цілий день сходите, відерко не знайдете. А я піду час і насобираю. Чудово чоловік знає, коли сезон і де які гриби шукати. Наразі каже, поки не час, але і це не заважає грибарям-професіоналам назбирати декілька відерець білих грибів. Наприклад, зараз по дубах грибів нема. Бачите, є такі осика, граб, такое, от березка. А дубові підуть. Після, через місяць, як діти в школу. От в сентябрі тут пару осінні піде гриб. Ну той можна шукати везде, він росте везде. А зараз таке, не сезонно. Чоловік каже, сьогодні бізнес на грибах вже не той, що раніше. По порівнянні з тими годами, люди мають якось жили, і було копійка, і робота була. А зараз в основному половина України по заграницях сезонно роблять. Під осінь, так, да. Під осінь хорошо йдуть гриби. Люди зароблять гроші, а зараз таке, поїсти візьмуть відерко і все. Аліна та Петро також люблять ходити збирати гриби, живуть біля лісу, а тому частенько виходять на так зване тихе полювання. Кажуть, їх шукати навчила бабуся. Я пробував не у перший раз і мені полюбилося дуже шукати гриби з нею. Вона знає місця, і я ходжу з нею. Я вмію їх збирати, я їх люблю їх збирати, по гриби ходити з бабою, з мамою.
Вони мені це подобають. Окрім того, що вміють збирати, в їх родині гриби ще й чудово готують, каже Петро. Ми беремо гриби і кришимо їх, і жаримо. Робимо таку мачанку, можна сказати. Ну, і поїдаємо. Навчились діти і відрізняти хороші гриби від поганих. Ці гриби, вони не їсть, їх не можна їсти, а коли їх з'їсти, можна отруїтися. І можна попасти у лікарню. Петро каже, в їх родині для неїстівних грибів, зокрема для мухоморів, знайшли інше призначення. Якщо, наприклад, нога болять, і можна, їх треба проварити і щоб і перепучити. Їх можна лічити ноги, мастити ноги. Моя бабця так робила, коли її ноги боліли. Зовсім скоро на Закарпатті відкриється сезон тихого полювання. І з першими осінніми дощами можна очікувати і перші осінні гриби. Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бакшия долучився до циклу святкування Дня Незалежності України масштабною виставкою класиків та сучасників Краєвої школи живопису, яка відкрилася 22 серпня 2019 року. Виставка у своїй експозиції налічує близько 80 живописних полотен 51 автора. Більше про гаптоване диво у сюжеті наших журналістів. Сотня картин у чотирьох залах Закарпатського художнього музею імені Бакшая. Така експозиція виставки «Гаптоване диво», що стартувала 22 серпня. Перші відвідувачі вже готові поділитися враженнями. Мене все вразило. Я не можу якось виділити одну картину. Вони всі чудові, вони всі прекрасні. Дуже крута виставка. Мені дуже сподобалася картина з биком у тому залі. Найбільше сподобалося. Сподобалася картина там, де дядя намальований, і ніби він намалював весь світ. І ще мені сподобалися малюнки, які вирізалися, і сподобався дуже малюнок, який там скриня, а там одежда. Дуже красиві картини, мені дуже подобаються всі картини, красиві. Мені видно, типу, традиції, всякі українські народні, типу, мотиви. Ця виставка, вона особлива, тому що на ній просто показано іменно народне, тобто з чого все починалося. Те, що зараз, це вже як продовження, а це витоки. І тому для дітей це особливо важливо. Виставка присвячена Дню Незалежності України. Назва «Гаптоване диво» символічна, адже гаптування – це вишивка золотом і народні мотиви очима закарпатських художників, це золотий фонд образотворчої культури краю. Наше професійне мистецтво, наша професійна культура зародилася, все-таки вона пішла від джерел народного мистецтва. Як відомо, Закарпаття надзвичайно багате талановитими майстрами, відомі наші вишивальщиці, різьблення по дереву, кераміка, надзвичайно багатий матеріал, всім це добре відомо. І тому, звичайно, цілком вмотивованим є той факт, що наші професійні митці звернулися саме до цієї основи, основи народної художньої культури. Букша, Ерделі, Коцка, Контрактович, Шолтес, а також Габда, Приходько, Микита, Усик. Представники старої закарпатської школи художників та сучасні їхні послідовники передали красу народного мистецтва та потужну енергетику культури у своїх творах. Показати тяглість цієї традиції, тобто, що і всі послідуючі покоління, включаючи наших сучасних, модерних художників, вони продовжують, зберігають цю традицію. І таким чином ми відповідаємо на те питання, яке нам дуже часто задають, чи існує Закарпатська школа живопису. Багато хто заперечує цей факт і кажуть, що школа померла, її немає, вона розтворилася, вона розчинилася в інших якихось регіональних культурах. Це є не так. Виставка «Гаптоване диво» буде діяти до 18 вересня. Таким повідомленням я завершу інформаційний випуск, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Мама, тато, я, спортивна сім'я, спартакіада за участі священнослужителів, світ пряних трав, запашні рослини. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора, бувайте!